Цього року житомирян закликають визначити гастрономічну візитівку міста. У програму святкування Дня Житомира включили гастрофестиваль. Він триватиме 3 дні. І гості свята дегустуватимуть страви місцевих кулінарів та відзначатимуть вподобану. Загалом програму Дня міста виконком прийняв без коригувань і обговорень. Однак додаткове питання торгівлі спиртним спровокувало гарячу півгодинну дискусію. Співорганізатор гастрофестивалю пропонувала визначити бренд напій Житомира – впізнаване місцеве спиртне. І просимо дозволити продаж слабоалкогольних напоїв лише на цій локації. Не на Михайлівській, не на Майдані Соборному. Йде мова про те, що це буде слабоалкогольні напої, вироблені такого приватного виробництва. Це гастрофестиваль, але розумієте, гастро – це і є. Це перші, другі десерти, напої і алкогольні напої в тому числі. Замена працювання гастробренду міста Житомира – це такий яскравий приклад культурного вживання, культурного харчування, естетичного харчування, в тому числі спиртних напоїв. Один просто з гастробрендів, на яке буде на голосування – це настоянка по-житомирськи. Саме торгівля алкоголем на святкуванні Дня міста розділила членів виконкому. Щоб навести приклад, ми заборонили продаж алкогольних напоїв, коли проводили Дні Європи. Ми дозволили його лише на вулиці Михайлівській, але, наприклад, на джаз-фестивалі ми заборонили. І що це привело? Це привело просто тому, що народ замість того, щоб придбати собі пиво або слабу алкоголку, щоб купував горілку з собою в пляшках. Взагалі в Україні заборонено купувати спиртні напої в будь-які в громадських місцях. Тому я кажу, що проти взагалі, навіть щоб слабо алкогольні напої продавалися на цьому заході. У нас є проблема із зловживанням алкоголю і є проблема дитячого алкоголізму. Я вважаю, що на День міста недоречно продавати навіть слабоалкогольні напої, тому що у нас немає належного контролю за вживанням у громадських місцях людьми слабоалкогольних і алкогольних напоїв. Я перепрошую, але наступне законодавство забороняє скупати спиртні алкогольні напої в таких місцях. Не то, що розкривати, а ще й палити. Забороняє. Ми сьогодні вирішили, що на 2-3 дні закон для нас не діє. Із-за того, що в нас якісь такі предупреждення по приводу алкоголю, попередження, так. Попереджене ставлення, це впливає на всі галузі розвитку нашого міста. Це стосується будь-якого. І гастротематики також. Давайте зробимо цей фестиваль не на День міста. И сделаем его не на центральном бульваре. Это тоже культура. Но мы можем делать вид, что этого нет, закрывать на это глаза. А люди все равно будут приходить, приносить. Потом под скамейками урн оставлять кучу бутылок всего остального. Да, а так хотя бы будет это под контролем и с точки зрения ответственности самих организаторов за уборку мусора всего остального. Неужели, мы просто не доверяем своим людям? Вот житомиряне хуже, чем в том же Корстене. Мы боимся того, что мы разрешим продавать настойку или какой-то там бокал крафтового пива, и наши люди вот от этого там испортятся и так далее. Все. У нас же у всех дома есть свята, дни народження, Новый рік, Різдво. Ну скажите мне, кто дома на свята не вживає слабый алкоголь? В чем разница? Мы что, мы так боимся, что мы в будинках закрыты одни, а потом мы выходим до людей, мы абсолютно інші? На День города это не единственное мероприятие, которое будет, да? У нас будет массовый концерт для массовой публики, у нас будет джаз, у нас на День города будет театр, у нас будет симфоническая музыка на День города. То есть каждый житомирянин может найти что-то свое на этом празднике. Второй день по традиции у нас, как всегда, спортивный день. Там не буде ніяких там алкогольних напідків і так далі. Все. Виконком не погодив торгівлю слабоалкогольними напоями на День міста. Відзначення 1133-ї річниці заснування Житомира триватиме 4 дні. У програмі святкування більше 25 святкових заходів. Катерина Білошицька, Дмитро Пархомчук, телеканал СК1.